Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І до подій, які стались на цей час. Сьогодні, 22 травня, в Миколаєві відзначають 100 років з дня заснування морської піхоти України. На набережні відбуватимуться урочистості, концерт та нагородження. Привітати військовослужбовців приїхав і президент України Петро Порошенко. На місці події працює наша знімальна група, тож більше інформації вже у наступних випусках новин. А рух трамваїв маршруту номер 3 по вулиці Потьомкінській зупинено на 4 дні. Про це повідомив Миколаїв Електротранс. Причиною припинення руху транспорту стало падіння дерева, яке повалило 5 опор контактної мережі. Одна з них впала прямо на припаркований на узбіччі автомобіль. Зараз аварійна служба Миколаїв Електротранса спільно з рятувальниками оперативно усувають наслідки цієї події. І до інших подій. Миколаївський обласний центр зайнятості спільно з професійним промисловим ліцеєм організували майстер-клас з професії бармен-офіціант та взуттєвик для учнів з інвалідністю. Сімнадцятирічна Юлія з майбутньою професією визначилась. Дівчина планує займатися кулінарною справою. Тому що я люблю мити, готувати і чисти таке. Я вмію борщ, вмію жарну картошку, блюда. Не всі, але різні. Розпочали з азів. Учні вчили прикрашати стіл. Сподобалось мені. Це, якби, я вважаю, не тяжко. І для мене це подобається. Презентували школярами професію взуттєвик. Спочатку розповіли, які існують моделі взуття. Одна деталька, друга деталька, обтяжка каблука, третя деталька. Майстер виграє, потім з тих деталів вшиває верх. Заготовка називається. Потім запропонували намалювати їх самим. Ці дві професії для учнів спеціалізованої школи співробітники центру зайнятості вибрали не випадково. Тому що дітям, які навчаються в даному інтернаті, для них підходять такі найпростіші, враховуючи їх фізичні обмеження, так як більша частина тут сидіти з інвалідністю, тому були обрані от ці два напрями. Наступний такий майстер-клас буде присвячений спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа. Він відбудеться у червні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили дві авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація «Дует» двох книжок. Ольвія – це Україна. Надії Максимів, пані Надія, місто Львів, і збірка поезії «Служити Богу в Україні» поетеси Тетяни Томашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи, він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкорило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно благородні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо втім уже закриті очі. Небесна сотня, любки, із серця вирвались вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано.
Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги – «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію. І майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені. Я вже стільки просто живу цим. Я захворіла Україною. Мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною. Ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я. Нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00 із Тетяною Філіповою. А я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.